вечір. Ви дивитесь новини сьогодні, вівторок, 27 жовтня. Чим жив Миколаїв та Миколаївщина, ми розповімо вам у найближчі 25 хвилин. Отже, спочатку коротко основні теми випуску. На полігоні Широкилан розпочались бригадні навчання військовослужбовців, залучена артилерія та авіація. День другий триває підрахунок голосів. Територіальні виборчі комісії працюють у цілодобовому режимі. Життя з перепонами. Миколаївські подружжя борються за право переобладнати пандус у багатоповерхівці. Отже, про ці та інші події більш докладно далі. Сьогодні у соціальних мережах з'явилася інформація про те, що російсько-терористичні угрупування обстріляли піски з ракетних систем залпового вогню «Град», в результаті чого загинуло 8 українських воїнів. Нам вдалося зв'язатись телефоном з бійцями 93-ї окремої механізованої бригади, які нині перебувають на вказаних позиціях. Вони повідомили, що нічні обстріли були, в тому числі із застосуванням самохідних артилерій, артилерійських установок великого калібру, зенітних установок, гранатометів та стрілецького озброєння. Але про гради та про масову загибель вояків, принаймні, на їхньому напрямку нічого не відомо. Пряма мова далі. Три дні назад в район Жабичах зайшла група в складі 100 чоловік. Ну, чеченці, інші говорять, що це местные или сомали, ну, по нашей волне постоянно кричат «Аллах Акбар» и стреляют с гранатометов ручных мухами и стрелкотня, снайпер. Немного работает эта ЗУшка, зенитная установка. Так, в целом, три дня назад у нас 2 300-х было ночью с гранатомета выстрелили. А так в целом нормально. Ну, еще бьют по шахте опытному. Тоже, потому что эта позиция, их жабище, находится между Песками и шахтой Бутовка. Градов нет. Вчера ночь вообще прошла тихо. С вечера немного постреляли, а ночь прошла тихо. Чаще всего бойцы страдают из-за своей невнимательности. Очень много расставлено растяжек. Уже пески больше года, будем так говорить, в окружении, ну, с Донецком. ДРГ выходит, их не растяжки ставят, наши ребята ставят. Ну и бойцы, как бы, новые, которые пришли, они неосознанно, выходя в разведку или куда, цепляют растяжки и, как говорится, страдают от этого. В 81-й на опытном передавали, там парень погиб с 81-й бригады. Это десантно-штурмовая, которая стоит. На фугасе подорвался на растяжке. Вот то, о чем я говорил. Тим часом в Миколаївській області розпочались бригадні навчання підрозділів оперативного командування «Південь» з використанням артилерії та авіації. Базою навчань обрано полігон «Широкий Лан». Про це повідомила прес-служба Міністерства оборони України. У ході навчань особистий склад, більша частина якого мобілізовані, відпрацьовуватимуть питання взаємодії та ефективності поміж військовими підрозділами. Особлива увага приділяється стану підготовки техніки та зброї, організації роботи пунктів керування в бойових умовах. До навчань залучено реактивну артилерію та авіацію. В інтересах бригади на навчаннях буде діяти високомобільний підрозділ, до завдань якого включено проведення рейдових дій в тилу противника, знищення командних пунктів і пунктів керування. Треба зазначити, що навчання триватимуть вночі. Під час навчань активно використовується досвід особистого складу, отриманий в зоні проведення антитерористичної операції. А під Києвом українські волонтери провели випробування літаючої тарілки. Нею виявився безпілотник у формі диска. Випробування задовольнили і розробників, і волонтерів. Дископодібний безпілотник добре показав себе при вітряній та дощовій погоді. Про проведення випробувань написав на своїй сторінці Facebook волонтер Юрій Касьянов. За його словами, дисколіт, сконструйований активістами громадського дослідно-конструкторського бюро Matrix.ua.way, добре літав при сильному вітрі й дощі, а його маневровості можуть позаздрити розробники традиційних дронів. Такий апарат поєднує в собі властивості традиційного літака і коптера, вертольота, і
може використовуватися як розвідник полю бою, в рятувальних операціях, при гасінні пожеж, в охороні держкордону, зазначив Юрій Касьянов. І далі про місцеві вибори. Трохи більше, ніж на 24% виборчих дільниць в Україні були зафіксовані порушення в день голосування. Про це повідомили на прес-конференції представники громадської мережі «Опора». Більша частина порушень стала наслідком організаційних порахунків з боку виборчих комісій. Крім того, спрацював людський фактор. Останній вплинув на вчасність відкриття деяких дільниць, але виборчий процес це не зупинило. Спостерігачі «Опори» здебільшого перевіряли факти порушень, і, як з'ясовувалось, левова частка повідомлень виявлялась просто перебільшенням. Було багато таких, ну, воно не мало системний фактор. Це несоответствие бюлетеней на один більше або на один менше. І по которым составлялись акты соответствующей комиссии. Так, были такие. Хотя, знаете, как в СМИ читаешь, что там чуть бы уже не фальсификации. 50 бюллетней, наши наблюдатели выезжают, и в итоге эта информация не подтверждается. Дещо менш поширеним було порушення таємниці голосування. Згадаємо викладені фото бюлетенів в соціальних мережах, голосування за межами кабінок тощо. Так, у Миколаєві деякі кандидати відзначились тим, що сфотографували результати свого волевиявлення та виклали їх у соцмережі. Активно обговорювали інформацію про голосування на одній з дільниць в Очаківському районі за радянським паспортом. Відомості розповсюдила «Опора». Її спостерігачі і перевіряли даний факт. Все виявилося жартом. Конкретно хотел бы еще сказать по поводу наших вбросов про советские паспорта. То есть, знаете, я не думал, что это вызовет такой, ну, в принципе, кое-где ажиотаж, в принципе. Ну, и мне звонили правоохранительные органы, как это вы нам сразу не позвонили, не сообщили. Комиссия это прокомментировала в итоге так, что бабушка пошутила. На факти підвозу виборців на дільниці суворої реакції у спостерігачів «Опори» не було. Як прокоментував Дмитро Баштовий, немає закону, який би забороняв підвозити голосуючих. Заборонена агітація. А як свідчили громадяни, її не було. Загальний висновок – вибори в Миколаївській області відбулись в рамках діючого законодавства. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І другий день триває прийом протоколів з районів обласної виборчої комісії. Наша знімальна група спостерігала за цією процедурою. Все відбувалось спокійно, без непорозумінь. Дійсно, спокій панував в холі будівлі обласної ради, де розташувалась обласна виборча комісія. Черги на здачу протоколів ми не побачили. Все йшло за затвердженим законом порядком. Давай посвідчення. На ходу, бо там хвора людина. Спостерігачі контролюють кожен крок. Порушень не фіксували. Райони ще встановлюють у себе підсумки по дільничних виборчих комісій, тому фактично із тих протоколів, які надійшли вже до обласної виборчої комісії, ну поки що ми не бачимо якихось явних таких порушень. Перевіряють протоколи ретельно, співставляючи дані, підписи, печатки, звертають увагу на все. Зрозуміло. Зрозуміло. Значить, ви дійдете, ну, тобто ми зараз ще приймемо це рішення, все. Але якщо ви будете писати, обов'язково пишіть так. Зрозуміло? Зрозуміло. Станом на першу половину дня вівторка протоколи здало лише 4 райони – Новобузький, Березанський, Братський і Кривоозерський. В усіх протоколах виявили помилки, тому повернули на доопрацювання. В основному це неправильно пораховані відсотки, а от Кривоозерський завернули, здавалось би, через дрібницю. В даному випадку, зараз ви бачили, Криве Озеро приїхало, вони не повністю написали партії, оці всі назви. І не написали закріплених за ними кандидатів. А ми це обов'язково повинні прописувати по закону. В зв'язку з цим вони й поїхали додому. Бо якщо там не написано, то це вже може бути зовсім інша партія. Однією з причин, чому райони так повільно здають документи, Ірина Пономаренко називає повільне опрацювання протоколів дільничними районними комісіями. Люди втомились і потребують відпочинку. Час на подачу документів і виправлення помилок ще є, хоча й небагато. 30 жовтня – останній термін. До речі, результати голосування ОВК зможе оголосити лише після перевірки всіх протоколів з мокрими печатками. Олена Міщенко, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.
Вже другу добу Миколаївська міська виборча комісія працює у посиленому режимі. Якщо вчора тут можна було спостерігати великі черги членів дільничних виборчих комісій, то сьогодні відносне затища. На цей час відзвітували всі 208 ДВК щодо голосування до обласної ради. На черзі – обробка документації до міської ради та посаду мера. Протоколи з мокрими печатками та, власне, бюлетені з голосами почали приймати ще у понеділок вночі. Представники дільничних виборчих комісій по декілька разів здавали відповідну документацію так, як виявлялися деякі неточності. Хоча здебільшого вони були дрібні та на кінцевий результат жодним чином не впливали. Багато хто не хотів слухати, що в них є якісь недоліки. В основному був поганий почерк і були скорочення. Сильних порушень ніяких не було. Вибори чесно проходять. Всі райони вже надали результати голосування до обласної ради. Очікуємо офіційної інформації. Миколаївська міська виборча комісія працює у безперервному режимі. Зараз готується протокол підсумків голосування до обласної ради, аби найближчим часом передати цей документ до обласної ТВК. Після того, як члени міської виборчої комісії відзвітують до облТВК щодо голосування до обласної ради, комісія почне приймати протоколи з районів на предмет волевиявлення городян до міської ради. До міської ради наразі також районні комісії приймають ще уточнені протоколи і також готують документацію відповідну для передачі їх Миколаївській міській виборчій комісії. Результати виборів міського голови оприлюднять не раніше вечора середи, адже тільки одна дільнична районна виборча комісія надала інформацію, інші опрацьовують дані. В Корабельному районі найменша кількість дільниць, відповідно, вони вже зараз готують фінальні протоколи. Заводська, Ленінська і Центральні районні комісії, вони ще приймають уточнені протоколи, тому, можливо, сьогодні ввечері вже відбудеться передача до нас, і ми почнемо вночі обробку даних результатів, сьогодні на засіданні ввечері, і продовжимо роботу над тим, аби визначити результати по місту. Наталя Приходько, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. Вибори по-миколаївськи. В той час, коли по Україні відомі усі кандидати, що виходять до другого туру міських голів, Миколаївська міська виборча комісія все ще вираховує претендента. За паралельними підрахунками голосів, що велися у штабах, у фінальному протистоянні за крісло мера боротимуться представник опозиційного блоку Ігор Дятлов і кандидат від об'єднання «Самопоміч» Олександр Сенкевич. Голова обласного осередку партії «Самопоміч» Олександр Сінкевич упевнений, що саме він проходить у другий тур виборів міського голови з відривом від чинного мера Юрія Гранатурова у 407 голосів. Про це Сінкевич заявив сьогодні під час прес-конференції. Ми вже 100% отримали інформацію з Корабельного округу, з Корабельного району, з Корабельної ТВК. Зараз ми чекаємо інформацію ще з трьох ТВК офіційно на бумагі, після чого мы сможем официально сказать, что Сенкевич Александр Федорович попадает во второй тур и сразится с Игорем Сергеевичем Дятловым за посаду міського голови міста Миколаєва. Кандидат від «Самопомочі» зазначає, що вибори у місті пройшли досить спокійно. Серйозних порушень і кричущих випадків не зафіксовано, але припускає можливість фальсифікації результатів саме під час обробки електронних протоколів. Всі дані, які ми отримали з округів, ми в окружних територіальних комісіях підвіряли в момент прийняття цих пакетів з бюлетенями, і вся інформація, опять же, у нас совпала. Тобто, та інформація, яку я зараз озвучую, вона є правдивою і 100% вірною. При цьому він зауважив, що у разі виявлення фактів протиправних дій, штаб «Самопомочі» буде звертатися до правоохоронних органів та суду. Але кандидат все ж таки вірить, що у другому турі йому вдасться перемогти представника опозиційного блоку. Я сподіваюся, що незалежно від результату другого туру, ми прийдемо до одного, що город потрібно приводити в порядок. И исходя из этого, я рассчитываю на то, что в случае моей победы Игорь Сергеевич будет руководствоваться, как и другие кандидаты, ну, в смысле, как и другие люди, которые будут находиться в депутатском корпусе, будут руководствоваться не личными амбициями
и желаниями навредить Сенкевичу и в каком-то смысле, может быть, снять его с этой позиции. Парадокс позиции городского головы, что его избирают граждане, а снять может горсовет. Поэтому я думаю, что мы с ним обсудим это в процессе избирательной кампании. Ну и в дальнейшем мы будем сотрудничать, потому что у нас, я думаю, цель одна – привести в порядок этот город. Остаточний результат першого туру виборчих перегонів Миколаївська міська виборча комісія обіцяє оголосити у середу. Наталія Ічкалова, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини, ми рухаємось далі. Попри так зване перемир'я, жителі Луганщини і Донбасу не поспішають повертатися додому. Адже навіть там, де зараз не лунають постріли, небезпечно. Бойовики терористичних угрупувань ДНР та ЛНР залишили розтяжки і міни. Дехто внаслідок бойових дій втратив житло. За останні півтора року більше 8 000 внутрішньопереміщених осіб знайшли прихисток в Миколаївській області. Для людей, яким через війну довелося виїхати з рідної домівки і шукати удачі в незнайомому місці, організація «10 квітня» надає безоплатні юридичні консультації. Проєкт запустили у серпні завдяки партнерству організації з Датським комітетом у справах біженців. Мы присылаем консультации, поддержки в различных госорганах, госструктурах, пишем процессуальные документы. Ну, в общем, все, что связано с любой правовой помощью для внутренне перемещенных лиц по Николаевской области. За час існування проєкту юридичну допомогу вже отримали більше 70 людей. З одного боку, цифра невелика, але вона зростатиме, каже юрист Григорій Гожбур. Адже покидаючи домівки поспіхом, юридичні проблеми люди відкидали на задній план. Коли з роботою і житлом справи налагодились, почали згадувати про документи. И вот уже когда человек уже обосновался, вот у него уже более-менее как-то тут наладилось какой-то образ жизни, он уже, может, работу нашел, вот, он уже начинает решать свои проблемы, которые у него были. Например, вот, ну, любого характера, там, какие-то оформления документов, может, восстановление документов, проблемы с работодателями, ну, вот разного характера. На даний час в організації працюють три юристи. Консультації внутрішньопереміщеним особам надають не лише в обласному центрі. В разі необхідності виїжджають по області. Для отримання додаткової інформації звертайтеся за номерами 093 368 97 47 або 095 103 85 50. Наталія Якобсон, Андрій Заворотній. Телевізійні новини Миколаївщини. В складних життєвих обставинах часто опиняються і люди з інвалідністю, особливо, якщо вони вже у поважному віці. Протягом 2 років подружжя Балюрко, які мешкають у багатоповерхівці в Ленінському районі Миколаєва, просили побудувати пандус. Їхнє побажання, зрештою, було виконано, але з порушенням будівельних норм. Цим незручним пандусом Галина Вікторівна Балюрко з допомогою свого чоловіка змушена пересуватись кожного дня, адже їй необхідно ходити до лікарні. У 2010 році жінці через складне захворювання судин ампутували ліву ногу. Відтоді вона пересувається на інвалідному візку. Труднощі починаються з самого порогу будинку. Просили 2 роки чекати, поки місця не зроблять цей пандус. Потім зробили вони його. А он никуда не годится. Муж только их поднимает, меня или пустую коляску, и спускает. Все, больше пользы с его никакой нет. Я его не подняться не могу на нем сама, не выехать сама не могу, потому что он неправильно сделан. До того ж, ця споруда витримала недовго. Тут вже зруйнувався верхній шар покриття і вже видно металоконструкції, через які пошкодились колеса нового інвалідного візка. Тепер Галина Вікторівна пересувається на старому. Коляска сейчас поломалась, сказали, что ждите, колясок нет, есть старые. Потом эти коляску возьмете на прокат до декабря месяца. В декабре месяце, уже к концу года, будет уже положено, придет со Львова коляска мне. Так, у кілька етапів за допомогою чоловіка вона долає ці перешкоди. На милицях жінці пересуватись складно. До того ж, через прогресуюче захворювання судин жінка не може користуватись протезом. Крім того, може втратити і другу ногу. Галина Вікторівна також хворіє на цукровий діабет, а у 2012 році перенесла інфаркт. Через вживання великої кількості ліків має також проблеми зі шлунком та кишківником. Вот сейчас выписали мне на 3 000 лекарств, я могу их купить, а? Вот скажите, пожалуйста. Сейчас мне надо прокапаться душевно, я в этом году прокапалась вначале, сейчас надо еще мне прокапаться.
Что делать дальше, не знаю. Не знаю. Нікому помочь, нікому обратиться. Двом самотнім людям, у яких немає дітей, складно вижити, отримуючи невелику пенсію. Більшу частину коштів витрачають на ліки. Галина Вікторівна показує великі стоси препаратів, які приймає щодня. Все на мені виповняю, поки здоров'я дозволяє. Мені тільки, щоб отримали, замінили пантус, як я показував в тому корпусі. Дуже буде велике облегчення. Це робота ЖЕК-19. Об'язати їх, виповнити. Ситуацію на нашій знімальній групі прокоментували у департаменті соціального захисту населення, де запевнили, що подружжя отримує усю необхідну допомогу. Жінка має всі необхідні засоби реабілітації. Новий візок їй буде надано вже на початку 2016 року, а поки що отримає напрокат інший. Переробити пандус відповідно до будівельних норм уже зобов'язали ЖЕК. Цей пандус дійсно не відповідає, біля 3 градусів там є розрив між державними будівельними нормами і тим, яким є на сьогодні цей пандус. Так, пандус потребує ремонту. Будемо тримати це на питання на контролі. В обов'язковому порядку це питання повинно бути доведено до кінця. А питання зі спорудженням пандусів і дотриманням норм має контролювати Комітет з доступності та управління архітектури. Але сьогодні, коли ми з ними спілкувалися, вони пообіцяли подумати ще раз і, можливо, вони погодяться на соціальне обслуговування. Цій сім'ї призначена в зв'язку з подорожчанням цін на житлово-комунальні послуги, призначена субсидія. За словами Ольги Сивопляс, подружжю й раніше пропонувалась допомога із соціальним обслуговуванням, але вони відмовились. Зустрівшись знову з працівниками соцзахисту, на таку пропозицію обіцяли подумати. Питання з пандуса має бути вирішено протягом листопада поточного року. Тетяна Гуменна, Антон Небіс, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні, 27 жовтня, Всесвітній день аудіовізуального спадку. У 2005 році свято затвердила Генеральна конференція ЮНЕСКО на своїй 33-й сесії. За даними ЮНЕСКО, у загальному потоці інформації, що надходить усіма існуючими комунікаційними каналами, частка відео та аудіоінформації становить близько 80%. Наразі спостерігається стійка тенденція до поступового збільшення її об'ємів, зростає роль та значення аудіовізуальних документів як наукових джерел. Найбільшою архівною установою, покликаною забезпечити зберігання аудіовізуальної спадщини в Україні, є Центральний державний кінофотофоноархів України імені Пшеничного. Але Миколаївщина має власний унікальний архів. Негативи аудіо, фото і відео плівок зберігають у спеціальному сховищі. То, что есть здесь аудиозаписи или фонозаписи, как бы мы сказали, уже тоже нет таких даже аппаратов, на которых можно их прослушать. Но мы имеем такую старые магнітофони, на яких ми можемо це все прослушувати. Співробітники архівної установи потроху оцифровують старі плівки, адже для їх утримання в робочому стані держава майже не виділяє коштів. Для зберігання кінофотофону документів необхідно створити спеціальний температурний режим. Регулювати рівень вологості в приміщенні плівки потребують спеціальної обробки. Их нужно промывать специальными растворами, протирать, перематывать, иначе пленка слипается. Некоторые слой, который находится, эмали, который покрывает ее, он осыпается. И поэтому пленка как таковая есть, но однако документа на ней уже, никакого сюжета мы уже никакого не видим. Самі архівариуси кажуть, краще один раз побачити, аніж 100 разів почути про ці історичні записи. Здесь записаны очень много интервью разных, начиная от руководителей области, наших выдающихся земляков и заканчивая трудящимися и в колхозах, и на предприятиях, и наши какие-то события замечательные, которые проходили в области. Тут зберігають найбільш цінні записи і фотонегативи, які визнано Національним архівним фондом України. Колись ці плівки були повсякденним робочим матеріалом для співробітників обласної телерадіокомпанії, але технічні прогрес помістив їх на полиці історії. Навряд чи зараз, окрім архіву, вам десь ще доведеться побачити, наприклад, негатив фото на склі. Вот, это вид города Николаева дореволюционный. Это, по-моему, даже здание городской думы, если я не ошибаюсь, но мне плохо видно. В сховищі зберігають фотонегативи з редакції різних газет, які існували в Миколаєві. В радянські часи практика передачі фотоплівок до архіву була обов'язковою. З ухваленням закону про авторські права все змінилося. Тепер фото сюди приносять лише бажаючі.
Те, кто более всего мыслит не о авторском праве своем, а о сохранении своего творческого наследия, то есть прежде всего передают их в архив, но уже носители информации совершенно другие. Щоб зберегти всі ці плівки для історії наступних поколінь, необхідно перенести їх на сучасні носії інформації. Та поки що для цього немає ані коштів, ані можливостей. И сегодня мы ставим в области эту проблему очень остро и призываем вас, журналистов, тоже позаботиться о сохранности того наследия, потому что это все сделали ваши предшественники. Они взывают к вам и к нам, чтобы сохранить все это наследие для наших потомков. Наталья Якобсон, Сергей Ермаков. Телевизионные новости Миколаївщини. І в мережі інтернет набирає популярність ролик, на якому зображений чоловік, що хвалиться тим, що у нього з'явився новий друг – тюлень. За словами рибалки, тварина сама встрибнула до нього в човен і не хоче йти. Судячи з відео, тюлень відчуває себе в компанії чоловіка більш ніж спокійно. Непроханий гість кладе голову на плече рибалки і тикається мордочкою йому в щоку. Що ж, на такій позитивній ноті ми завершимо цей випуск телевізійних новин Миколаївщини. Я бажаю вам лише гарних та добрих друзів і тільки гарних та добрих новин. До побачення.